І так, доброго ранку ще раз. Ми повертаємося до ранкової студії. І знаєте, інколи треба дуже багато креативу, щоб створити не тільки щось цікаве, а навіть інколи благодійне. І сьогодні ми ці теми якраз і зачепимо, і поговоримо. Так, сьогодні будемо говорити з вами про те, як покращити наше життя, і як люди взагалі навіть не тільки в Україні об'єднуються заради якоїсь однієї цілі, глобальної, масштабної для покращення взагалі життя на всій планеті, а так само, коли створюються міжнародні конференції, як створити медіа онлайн. І сьогодні нам в цьому допоможе наша ранкова гостя Олеся Тарасенко, організаторка проєктів культурної, соціальної та благодійної направленості. Доброго ранку. Доброго ранку. Здравствуйте. Ми раді, що ви завітали до нашої ранкової студії. Та ще особливо зранку, інколи комусь це складно. Проте, коли люди роблять щось велике, мені здається, для них піднятися і робити ось взагалі не буде ніякої проблеми. Скажіть, будь ласка, в який момент ви вирішили, що треба підніматися і діяти? Діяти так не тільки для себе, а й в зацікавленості інших людей? Напевно, це відбулося 2014 року, коли всі українці піднялися на захист своєї державності. І також ми зробили своє видання тоді. Це видання має назву «Lucky Ukraine», яка в перекладі така «Вдачлива, щаслива Україна». І ми почали розповідати історії про людей, які творять зараз історію. Це люди, які, мабуть, не видні десь медійно, але це ці люди, які якісь створюють соціальні проєкти, благодійні, які усвідомлений бізнес ведуть, соціально відповідальний, наші дизайнери, наші художники, наші митці, які прославляють нашу Україну. І коли я познайомилася з проєктом «Благотворче суспільство», такий проєкт, він має назву «Созидательне общество», і ми шукали таку назву, яка би відповідала в українській мові, бо там «Створювальне суспільство», якесь воно так дуже коряве було. І ми вибрали, що «Благотворче», тобто люди, які творять благо для іншого. І ось такий проєкт, він вже реалізувався, і хочу сказати, що 180 країн, люди з 180 країн підтримали цей проект. Це міжнародний проект, і чи важко онлайн щось зробити зараз, тобто міжнародами, чи все ж таки зараз допомагає техніка і немає ніяких складностей? Ну, ми живемо в еру четвертої промислової революції, тому нам не складно, нам техніка допомагає, але потрібно, щоб там не, як пророчили футурологи, щоб техніка замість людини не почала працювати. Тому не дуже складно. Якщо класна ідея, ідея, яка об'єднує багатьох людей, ідея, в якій основа – це життя людини, це найвища цінність. Ця ідея, вона закладена в усіх конституціях усіх країн, але ми простими словами розповідаємо про це, що у людей повинні бути права, що людина повинна мати там безкоштовне медичне обслуговування при умові, що держава сплачує або є медичне страхування, що людина повинна в будь-якій точці світу отримувати якісну освіту, що людина повинна мати рівні права, будь-то депутат чи будь-то людина якась там, яка прибирає щось. А от скажіть, будь ласка, оця організація Lucky Ukraine – це ж перший блог-журнал, так? Так. Взагалі, в принципі, блог-журнал – це щось теж новеньке. Що можна знайти на цьому порталі, на цьому сайті, і взагалі, як відбувається робота там? Як я вже казала, ви можете там знайти всі позитивні новини, які стосуються... Тільки позитивні? Тільки позитивні, які стосуються нашої держави, нашої України. І це історії людей, які і покладені в цих книжках, які я сьогодні принесла, це історії людей, які проходили різні життєві ситуації. І їхнє життя показує, що якісь переломні моменти можуть не завести в якийсь глухий кут, а можуть вивести на значні звершення. Наприклад, не так давно в мене була людина, яка просуває усвідомлений бізнес, і він не лише для себе обрав такий шлях, а навчає інших бізнесменів також так поводитися і ставитися етично і до своїх співробітників, і до клієнтів. Бо соціальна відповідальність, яку там нам нав'язують, яка повинна бути, вона лише в рамках якогось окремої такої дії. Наприклад,
ми купили швидку допомогу, але ми не подумали, як зробити так, щоб був там бензин чи газ, заправляти ту швидку допомогу. А усвідомлений бізнес, він більш комплексно бере ці питання і коли навчає, за все відповідати. Угу. За себе, за родину, за колектив і перед іншими людьми. А як ви знаходите цих людей? І чи вони самі до вас звертаються, чи ви починаєте пошуки? Ну, спочатку ми шукали, а зараз до нас вже звертаються, нам пишуть, нас знають, ми партнери багатьох подій, і ну, це дуже радісно. І хочу сказати, що це благодійний проєкт. Угу. Я бачу, на одній книжці написано «Благословне життя, жіноче ім'я Україна». Благословенне. Жіночі... Благословенне. Ага, неправильно. Так. Я... Жіночі портрети України. Хто в цій книжці представлений, хто вже є портретом України? Ну, це книга про історичні постаті. Жінки, які прославляли не лише Україну, а Україну у світі. І ці ім'я вам знайомі, там, якщо сучасники, це Лариса Кадочнікова, ну, Анна Київська, Соломія Крушельницька, Марія Примаченка, Пчілка, Олена. Ну, це такі якраз історичні. І ми лише декілька жінок з сучасності взяли до цієї книжки. Це такий спільний проєкт з Міністерством культури був. Ух ти! І в мене лише одна книга залишилась, тому я вам не подарую, бо всі книжки пішли до бібліотек. Слухайте, а Міністерство України навіть підтримувало вашу ідею? Скажіть, будь ласка, чи складно було заявити їм і пояснити, що це дійсно вартує того, щоб ви долучилися? Я вважаю, що не складно. Якщо в тебе є ідея, якою ти, ну так, в доброму сенсі хворієш, і коли ти так зірочками там в очах ти доносиш цю ідею, то завжди знайдуться люди, які тебе підтримують. І так проєкт, про який я казала, благотворче суспільство, цей проєкт, який зараз вже з України він почався, і за 7 років він в 180 країнах, тобто звичайні люди доєднуються, пишуть на пошту, підписуються на канал, і є представництво такої якби благодійної громадської направленості в різних країнах. А чи можемо ми розібратися, от саме щоб зараз телеглядачам було зрозуміліше, благотворче суспільство, його мета, чим люди там займаються і, можливо, якщо комусь подобається, як долучитися? Благотворче суспільство – це ми. Угу. Це проєкт людства. Якщо ви знаєте, зараз така велика загроза кліматичних та екологічних проблем. Більшість каналів не показують цю ситуацію, але такі незалежні, як ви, я знаю, що показують такі критичні стани, які відбуваються з нашою землею, матінкою. Також це питання біженців, які зараз дуже актуальне. Тому звичайні люди, вони бачать це, і вони створили цей проєкт, щоб розповідати і шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Бо, знаєте, ну, я такий приклад, може, він дуже там грубий, але він є. Якщо відбувається якийсь катаклізм, і люди... вони більш заточені на себе особисто, вони рятують себе. Угу. Якщо ми об'єднаємося і будемо розуміти, що життя людини, який поруч, це найвища цінність, то ми будемо рятувати не лише себе, ми будемо допомагати іншому. І це дуже потрібно, тому що якщо якісь, не дай Боже, якісь військові дії, ви бачили, що там вчора-позавчора вся лента, стрічка Фейсбуку була в українських прапорцях. І ми бачимо цю єдність в такому прояві. Але ще потрібно в діях це показувати. І люди заради життя, вони готові об'єднуватися. А ось вони об'єднуються, як би я розумію, в якомусь порталі, в якійсь конференції, так відбувається це все? Ну, один із напрямків – це конференція. Ну, конференція – це для того, щоб люди почули, що зараз відбувається. Тому що дуже мало ЗМІ, які можуть чесно розповідати про ті події, які відбуваються в світі. Бо ну, хтось там проплачений якимись там політичними силами, і вони грають на користь тих сил, але у людей є
інші запроси, чому люди зараз не дуже довіряють політикам, і вони створюють якісь об'єднання. Сила громадськості, громадянського суспільства, дуже велика. І ви знаєте, що зараз дуже багато організацій громадянського суспільства, які мають дуже велику вагу. І... А я знаю, що навіть в громадських інколи організаціях є такі проплачені люди, які спочатку з благою цілі, а потім починають переконувати. У вас не було таких випадків, що попадалися люди, які недобросовісно ставилися до того проєкту, який би хотіли зробити на благо України? Нажитися, так? Я знаю, що є такі є організації, тому були створені грантові установи, які фінансують, і це як щоб отвести громадськість кудись там, не туди, куди потрібно. Але сила людей, вона дає правильний вектор. І на моє щастя, на щастя нашої, нашого руху, у нас такого не було. Це прекрасно, сказав би. Але мені ще досить цікаво розібратися, як потім можна допомагати і працювати. От ви кажете, люди об'єднуються, вони дізнаються інформацію, і в випадку чого, щоб вони допомогли одне одному. А в якому плані, в прояві, відбувається ця допомога? Можливо, перерахування якихось коштів, можливо, якась допомога там, не знаю, одне одному щось пересилають. Ось оцей процес саме допомоги, як відбувається? Дивіться, у нас не благодійна організація, У нас не громадська організація. Ми не ставимо за мету там зібрати кошти, комусь там конкретно допомогти. Ми хочемо змінити світогляд людей. Ви доносите інформації, думки, ті, до яких, в принципі, дуже мало доступу, як я розумію. Так. І людина, вона сама змінюється. До мене приходять на ефіри, але я провожу російською мовою, там ефіри приходять люди. Я бачу, що через пів року чи рік, як вони змінюються. І що хтось створює благодійний там проект, хтось допомагає тваринам, хтось дітям, хтось там взяв біженців, переселенців, як у нас кажуть, там на роботу. І у кожного свої зміни відбуваються. Хтось в своєму під'їзді зробив там ремонт. Тобто ці трансформації у кожної людини свої відбуваються. Кожна людина змінюється по-своєму. Я бачу, і ми всі бачимо, що є зміни, і все більше людей доєднуються. А ви оці вже такі добрі справи просто несете в маси, правильно? Так. Ага, я зрозумів. А можливо, якісь плани вже на майбутнє? Можливо, хочете більше молоді залучити? Можливо, не знаю, там є проєкти, які б ви хотіли би втілити, але немає фінансування? Можливо, розкажете? В мене є проєкти, я хочу книгу написати про сучасних жінок. Сучасних жінка, вона українка, вона особлива. Хто це буде? Є з медійних персон. Ми зараз формуємо запрошення там для Джамали, НК. Але це буде і спортсмени, і художники, і дизайнери. І будуть і звичайні жінки, яких в медійному просторі зовсім немає. Але їхня роль дуже велика. Вони є в медійному плані. Це, наприклад, Марина Кінах. Це Ксюша Київська, яка у нас мама-благодійниця, і вона допомагає там дітям з сірої зони. Ще багато жінок, і я сподіваюся, що цей проєкт також підтримають, і ми зможемо розповісти не лише українцям, а всьому світу, що у нас такі чудові, красиві, гарні, талановиті жінки, які через... 100 літ, може там раніше, про них будуть згадувати весь світ, як зараз згадують про цих жінок, які є в першій книзі. А скажіть, будь ласка, можливо, хтось зараз дивиться нас і таке каже, моя мама також там, знаєте, жінка, яка має увійти до книги. А чи є якісь певні критерії, по яким відбувається оцінка? І, наприклад, якщо є претенденти, кого хочуть вам порадити, як це зробити? Дивіться, критерії ми ще формуємо. Ще експертна рада буде формувати, буде відбирати цих жінок. Але хочу сказати, що в нас вже працює портал, на якому ми зможемо розміщати жінок, яких вважають
славетними, якась громадська організація, якась там територіальна громада або просто родина може номінувати свою жінку на такий статус. А ви не думали зробити на вашому медіа опитування? Є декілька жінок, які заслуговують на те, що про них написали, внесуть величезну роль у в цілому формуванні, мабуть, громадськості або там свідомості України, і потім кинути їхню історію невеличку, і там голосування, хто виграє, зробити про них вже цілий опис, так як в книгах, які ви вже написали. Дякую. Ми зробимо. Це було безкоштовно. Так, звичайно, ідеї від Олесі Пінчука, звертайтеся. Домовилися. Але я дивилася рейтинги там інших видань, і ну, завжди туди попадають якраз медійні персони або жінки, які в політиці. Ну, на жаль, це там якісь міністерки, це співачки, а про звичайних жінок, звичайні, то там якась вирощує квіти або там ще щось, ну, про них не особо розповідають. І ще одне хотів запитати. Коли ви зайшли, ви сказали, ого, книга рекордів України, я покажу ось це. О, я тут є. Розкажіть, як ви потрапили і що за рекорди ви встановили? Там є два моїх рекорди, пов'язані з вишиванками. Я зараз постараюся знайти поки що. Розкажіть більш детально, можливо, трішки поки. Про вишиванки, так, що це було? Ну, так сталося, що я народилася в Росії, але вже більшість усвідомленого віку я живу в Україні, і для мене цінність національної культури, ну, дуже велика. І я популяризую українські вишиванки. Це як якийсь флешмоб, чи це парад? Що це? Як це відбувається? Ну, ми робили і етнофестивалі, і до Дня Незалежності проекти. Це коли не лише традиційні вишиванки, а й стилізовані жінки показують. І жінки, моделі, в мене не моделі, які на такому в звичайному форматі, а це якраз успішні жінки. Я запрошую успішних жінок регіону приєднуватися і виходити в показі цих вишиванок і показувати, що цей одяг можна, але я так сьогодні без вишиванки, бо була інша тема, не знайшли там десь написано. Я не знаю, тут просто я... Тут багато, так. Я знайшов найбільший вишитий рушник, це не ваша. Не наша. Я просто шукав вишиванки, ось це. Я надіюся, що ми ще знайдемо. Мені здається, ми встановимо новий рекорд з вишиванками, потім вже покажемо, розкажемо тут. А на завершення, чи могли б ви нагадати кожному з нас, яка взагалі є роль людини взагалі от в суспільстві, у світі, для того, щоб все ж таки благотворче суспільство у нас будувалося? Я хочу сказати, що роль людини дуже велика, бо кожен від кожного з нас залежить, яким буде завтра майбутнє, яку землю ми залишимо нашим нащадкам, і як ми сформуємо систему освіти, щоб передати нашим дітям ті ж традиції, ті ж цінності, закласти сімейні цінності, які зараз дуже важливі, і побудувати майбутнє, в якому буде поєднання і інноваційних технологій, штучного інтелекту, і воно буде гуманне до людини. Людина зможе навчати його не виходити за рамки моральних цінностей. І тому від людини, від кожного з нас залежить, що ми робимо сьогодні, бо це фундамент для нашого майбутнього. Клас. Ми вам дякуємо, що ви вкотре про це нагадали. Сподіваємося, що дійсно наше суспільство буде будуватися таким, щоб було добре не тільки собі, а й усім, хто поруч з нами. Лише можна додати, що культурна спадщина України є і несе величезну роль до кожного із нас, тому займайтеся цим, робіть якісь, можливо, проекти, які допоможуть нам більше дізнатися про нашу культуру. Я нагадаю, хто у нас сьогодні був. Олеся Тарасенко, організаторка проєктів культурної та соціальної і благодійної направленості. Ми вам ще раз дякуємо за те, що ви робите таку важливу роль в Україні.
Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію. Найголовніше, завжди будьте разом з нами у соціальних мережах та з 8 до 11 у прямому ефірі на телеканалі «Правда тут».